Криза з мігрантами на кордоні Білорусі та Польщі стає гострішою. Україна у цьому конфлікті поки що участі не бере. Але невдовзі також може опинитися в епіцентрі кризи. Цілком можливо, що якщо Польща і далі не впускатиме мігрантів, а Білорусь і далі не перешкоджатиме їхньому переміщенню через свою територію, багато з цих людей попрямують у бік України. Тож, чи готові на наших кордонах стримати наступ нелегалів у разі екстреної ситуації? З'ясуємо у відділі прикордонної служби Нісмичі на Львівщині. Під охороною цього відділу 21 кілометр україно-польського кордону з 278. Розташований він у Червоноградському районі, і він, як запевняють прикордонники, зі всіх сторін під пильним наглядом. По всьому периметру камери, які фіксують рух як вдень, так і вночі. Вздовж 4 кілометрів огорожа оснащена сигналізаційним приладом «Оріон». Даний сигналізаційний комплекс дозволяє нам визначити місце порушення вплоть до метра. Наприклад, зараз, якщо замкнемо дві лінії, так навіть, і одразу ж йде сигнал у нас на нашу спостережну вежу, в тому числі на прикордонний ряд, який там виконує завдання з охорони державного кордону. Коли сигналізація спрацьовує, група реагування має виїхати до 10 хвилин і затримати порушника. У тих місцях, де Оріона немає, є загороджувальний паркан з металевої сітки. Якщо хтось намагається підійти до нього, прикордонники помітять рух на екранах мобільного тепловізійного комплексу. Це такий автомобіль, оснащений камерами, який здатен виїжджати в будь-яку точку кордону і фіксує правопорушення вздовж 25 кілометрів державного рубежу. Це дає можливість розрахувати прикордонному наряду, через скільки приблизно група реагування може бути в тому чи іншому районі. Якщо поїхати трохи далі вздовж кордону, а це вже межа між Львівською і Волинською областями, натрапляємо на прикордонні наряди з собаками та зброєю. Такі патрулюють по всій лінії розмежування. Ще далі знову ж таки паркан, але вже з колючим дротом. Звісно ж, щілини у ньому великі, але ризикувати прикордонники не рекомендують. По-перше, нелегалів помітять з допомогою безпілотного літального апарату. Дрон літає вздовж кордону і бачить рухи на відстані 15 кілометрів. Це може відбуватися як перевірка державного кордону на правому фланзі, так і відповідно на лівому фланзі загалом. І якщо когось з мігрантів таки помітили, група реагування, запевняють прикордонники, буде тут як тут. В залежності, де буде знаходитися прикордонний наряд. Якщо прикордонний наряд буде знаходитися десь поблизу даної ділянки, ну то 5 хвилин, та й вони будуть на місці. Зразу за загородженим парканом, в метрах 3 розташована контрольно-слідова смуга, де порушник, якщо перетне контрольну слідову смугу, обов'язково залишить за собою сліди. Перепригнути він її не зможе, так як вона є більше 2 метрів. А за ґрунтовою смугою, на якій нелегали залишають свої сліди, річка Західний Буг, через яку втікати за кордон ой як непросто. Лише за останній місяць на ділянці Нісмичі прикордонники затримали 10 нелегальних мігрантів. Здебільшого це громадяни Туреччини. Марина Пітиляк, Юрій Маковецький. Програма «Очі».